Летичівський ліцей номер 3 вітає захисників та захисниць України з наступаючим Днем Святого Миколая. Любі солдати, звертаюсь до тебе з любов'ю, щирого серця, бо маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, що мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, що й тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була ще дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся в ті ліни. Благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня. Чекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче води весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля можна дитиною розквіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля можна дитиною розквіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Розбудить подарунка вранці і принесе в вашу хату добробут, радості багато. Розбудить приспані надії, зернятком щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе нам всім здоров'я.